Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський. Я радий вас вітати сьогодні ввечері. І як завжди, ми запрошуємо до студії дуже цікавих людей. Ну, а зараз я знаходжусь на Харківщині, і тут дуже багато цікавих людей. І один з таких людей сьогодні завітав до нас в студію. І я вважаю, що у нас вийде дуже цікава бесіда. Слава Богу. Дмитро Брук, старший лейтенант, речник Національної гвардії України, викладач математики, також викладач. Математики. Ще раз скажу вам, викладач майстерність ведучого та кореспондентства в виробництві аудіовізуальних творів. Ну Ви ж викладали математику. Доброго дня, по перше всім. Так, я викладав математику лише один рік. І це було ще за часів е, навчання на механіко-математичному факультеті. Зараз це Харківський національний університет імені Каразіна. А на той час це був Харківський державний університет. І коли я навчався на п'ятому курсі, Моя шкільна вчителька математики а, йшла у декрет. І задля того, щоб вона а, не залишилась без місця роботи, вона попросила, щоб я там на рік а, підмінив її у школі. І так сталося, що я на п'ятому курсі прийшов викладати математику в школу, яку свого часу сам закінчував. А, Мені відразу дали класне керівництво. Це був жах, це був е, четвертий клас е, 30 бешкетників. Е, але був дуже такий е, цікавий клас. Е, навіть більше в цьому класі ну, так сталося, що навчався молодший брат моєї однокласниці. Яку я гадаю, глядачі дуже багато глядачів знає, тому що це народна артистка України Марійка Бурмака. Так, знає от таку. Її, її молодший брат Святослав навчався в моєму класі. Я викладав йому математику. А дуже цікава історія, от те, що пов'язує да, ті часи і сьогодення, відбулася вже цього року, на початку цього року. Я йшов по частині. До мене підходять два солдата і кажуть мені Дмитро Вадимович, доброго дня. Я здивувався, тому що я бачу, стоять там два мужики. Я говорю, хлопці, я говорю, а ви хто? Ви нас, нас не пам'ятаєте? Ми у вас навчались у школі. Ось це був той випуск, в якому я один рік викладав. В математику, але це було лише протягом одного року. Пане Дмитро, я дуже дякую, що ви прийшли. Ми з вами знайомі ще раніше, ще з початку війни. Так сталося, слава Богу. І знаєте, мені приємно, що я так вас знаю, як харків'янина, людину відому тут. Слава Богу. Десь в мене навіть комплекс, тому що ну, майстерність ведучого та кореспондента в виробництві аудіовізуальних програм. Це ж ви як. Фахівець досліджувати мене будете тут. Ну у вас все виходить. <с> Дякую вам, а, пане Дмитро. Знаєте, от е, я побачив вас, е, ви так опікувались за молодь, яка зараз проходить службу в лавах ЗСУ і в Національній гвардії, і це більшість молоді хлопці. Молоді такі ще, ну не можу сказати зелені, ну але більшість, мабуть, з них все-таки такі дуже молоді, да? Що не скажеш на фронтах, тому що на фронтах я, наприклад, бачив там більш такі мужики, такі вже під сорок, там за сорок. 40, 40, да. 40. А тут молодь така, все. І от один з ваших напрямків діяльності це старший науковий співробітник науково-дослідної лабораторії морально-психологічного супроводження. Я побачив, що зараз в військах цьому приділяється велика увага морально-психологічному стану воїна, солдата. Я служив в армії, це було 83-85 рік, тоді ніхто цьому не приділяв ніякого значення. От розкажіть, що ви досліджуєте, які основні напрямки, який портрет солдата. Ви хочете бачити? Ну, Мені складно буде казати за всю армію, тому що я маю відношення лише до Національної гвардії України. Що стосується цієї моєї посади, це посада, яка у мене була в Національній академії Національної гвардії України, яка розташовувалась до війни у Харкові. Але знов таки, цей напрямок він має декілька супутніх напрямків. Є фахівці, які займаються саме психологічним забезпеченням, тобто вивченням стану військовослужбовців, що треба зробити, як треба зробити. Цим займаються психологи, і навіть Національна академія Національної гвардії України вона випускає офіцерів. Які за своєю освітою є психологами, uh -huh. саме тому Національна гвардія України в кожному підрозділі, майже в кожному підрозділі, зараз має досвідченого психолога. Більш досвідченого, менш досвідченого це залежить вже від самого офіцера його прагнення навчатись, від того, як він навчався свого часу дав Національної академії, але психологи є, і вони дійсно. Працюють з військовослужбовцями, я е, скажу тут, мабуть, як, не як фахівець в цьому напрямку психологічного забезпечення, а скажу як журналіст, скажу як е, людина, яка прийшла у Національну гвардію з цивільного життя. Моя особиста думка це дуже важливий напрямок. Чому? Особливо під час війни. А, чому? Давайте поділимо на період до війни та після війни. Якщо ми говоримо про те, що Україна європейська країна, так. яка має а, на меті а, будувати європейську армію за стандартами НАТО. А, то ми маємо звертати увагу на те, що будь-яка армія НАТО в першу чергу будується на повазі до солдата. Так. Розумієте? А, бо в будь-якій країні Європи, Європи, у Сполучених Штатах, а, я завжди ще додаю армію оборони Ізраїля, хоча Ізраїль. і немає відношення до НАТО. НАТО да? Але сама ізраїльська армія для мене приклад поваги до солдата. А в першу чергу, поваги з боку офіцерів, угу. а в другу чергу, поваги суспільства до солдата. І тому, коли людина цивільна, якщо ми говоримо про період до війни, Да, потрапляє до армії, це зазвичай молода людина. А, і кожен офіцер має знати оці принципи а, психології відповідно до віку цієї людини. А, кожна людина потрапила із своєї родини, у кожної людини а, навіть своя релігія. І це також має бути враховано. І безумовно, на всьому цьому і базується робота е, психолога. З е, певненістю скажу, що у нас у підрозділах вони є, вони працюють, і я цю роботу бачу кожного дня. І, е, ну, як людина, яка наблюдає з боку, да? як цивільний, підкреслюю, який прийшов до армії. Е, ну, я, скажімо так, не можу сказати, що задоволений. Да? Це буде не та характеристика. Мене це радує, що такі люди є, що вони дійсно працюють. Я знаю особисто багатьох психологів офіцерів. і я знаю, я бачу, як вони пілкуються, як вони намагаються змінити ситуацію, як вони намагаються допомогти людині у будь-яких питаннях. До речі, робота психолога в Національній гвардії України. Вона дуже схожа на роботу капелани. Угу. Тобто, це вже за вашою тематикою. Ну, це ж, бачите, це, мабуть, якийсь такий один напрямок. Я дуже часто бачив от там на Донецькому напрямку: вони разом, капелани психолог, капелани-психолог. Да. Якщо десь якісь там проблеми, то вони разом їдуть. А сьогодні так. А сьогодні це, знаєте, ця проблема, вона більш гостро постає. Тому що до армії прийшло, ну будемо казати, там про Національну гвардію, прийшло дуже багато дуже багато людей за мобілізацією. На превеликий жаль, і ми це бачимо зараз по СМІ. Да, ми бачимо це по повідомленням Державного бюро розслідування, по повідомленням військової прокуратури. І все суспільство знає, що таке українські військомати і як вони працюють. Так. Так, да? Тобто, оця робота для галочки, а людина, вона не галочка. Це особистість, кожна людина окрема. На превеликий жаль, ми ще не маємо такої системи призову і роботи з військовозобов'язаними, як це в країнах НАТО або в Ізраїлі. У нас військомати це загрузла радянська система. І вони не хочуть змінюватись. Не хочуть. І це викликає дуже багато проблем, в тому числі з. Тим, кого вони відбирають для служби в Національній гвардії України. І тут знов-таки на допомогу приходять психологи. Вони згладжують ці проблеми, вони допомагають цим людям адаптуватись. Вони у потрібний час можуть виявити людей, ну, наприклад, там, які задумувались над самогубством. Попередити це. Дати людині можливість та поради, як адаптуватись, як вийти з кризового становища. І це також ну, майже те саме, що ці люди розповідають капеланам при зустрічі. Тому, да, ви праві, от ці дві структури, ці два напрямки, вони працюють разом. А от ви кажете, що. Повага до солдата. Да? Ну, мені подобається ця думка. Я, мабуть, ще років так 20 тому, перший раз був в США, і в аеропорту ми побачили, як десь ну, людей 30 військовослужбовців американської армії вони заходили в літак. І коли вони заходили в літак, це було так ну, до, до, до сльоз. Всі встали і всі почали плескати в долоні, супроводжуючи військових. Знаєте, я такого відношення до солдат ну, побачив перший раз. А так. в Ізраїлі ви бували? В Ізраїлі я бував багато разів. Знаєте, там в мене якісь такі двійні mm. були думки. Да? З одного боку, дійсно, всі служать. Да? Така ідея, що ти повинен. Служити, незважаючи не ні на що, ти повинен служити? З іншого боку, іноді я дивився на цих дівчаток, на цих хлопчиків. Вони ту м 16 єлі тянуть, І я думаю, Боже мій, невже оце, е доля Ізраїлю знаходиться в їх руках? Але, да? але ви ж ви ж не помічали да, в Ізраїлі ситуацію, коли ви заходите до будь-якої кав'ярні і там сидять солдати? Да. Знаєте, що вони ніколи за себе не сплачують? Завжди знайдеться людина, яка інкогніто попросить рахунок, рахунок і спла буде сплачувати за це. Це повага, так. так це повага. Це до повага. Знаєте, до У нас була неповага раніше, у нас зараз повага теж формується, е, скажімо так. Е, знаєте, як, е, ну, ідеальна модель, вона е, ну, майже недосяжна. Ми йдемо до цієї ідеальної моделі. — Ну, модели. формується, скажімо Так, Так, вона формується. Ми багато пройшли, але попереду ще більш довгий шлях. От за що я хотів запитати? Психолог може впливати тільки на солдата, Ні. — а на полковника може впливати. Е, От якщо він говорить, побачить солдата, полковника, який е, ну вибачте, там, мать перемать і отак, от от, да? може він впливати, підійти а... і сказати, слухайте, я лейтенант, а я вам кажу, полковник, ви не праві, так як ви спілкуєтесь. У Нацгвардії саме так. Я не знаю, як в інших формуваннях у Нацгвардії саме так. Тобто не лише може, а підійде і е, скаже: да, може, неприлюдно. Да? Ну, бо будь-яка робота психолога передбачає контакт з людиною один на один. Я вам наведу приклади ще ну, тієї роботи, яка у нас входить до цього напрямку. І цю роботу ми розпочали задовго до е війни, коли, от, говорячи про психологічну комфортність, да, до повагу, про повагу до військовослужбовця, будь-то офіцер, будь то ну, в першу чергу, безумовно, солдат. До війни це були були строковики. Да? А, і ми зрозуміли, що оці рік або півтора року, які вони знаходяться в частині, їм бракує спілкування з однолітками, їм бракує спілкування із представниками того цивільного суспільства, з якого вони прийшли служити. А, і придумали, як цю ситуацію виправляти. Цей пілотний проєкт був реалізований саме на Харківщині, а потім в рамках всієї Національної гвардії України. Це був 20-й рік. Коли ми домовилися з усіма театрами Харкова, ми домовилися з усіма музеями Харкова, ми домовилися з цирком, з Філармонією. з туристичними бюро, екскурсіонними бюро, що вони надають безкоштовні квітки для походу в театри, що музеї у свій вихідний день, зазвичай це був понеділок, виходять на роботу для того, щоб у цей день приймати групи, які складаються з солдат строкової служби у музеї. Туристичне бюро надавали нам безоплатних екскурсоводів. Частини Національної гвардії надавали автобуси. Ми саджали солдат і вивозили на екскурсії по Харківщині, Скаверодиневка, Співочі Тераси, Краснокутський дендропарк і таке інше. Кожного вечора ми ну, навіть Вели певну статистику. А, у нас за місяць в середньому 5 тисяч солдат та курсантів відвідували театри. Розумієте? Да. А, були ситуації, коли актори маленьких театрів, наприклад, театри, які розташовані в Домі актора, а, говорили нам. Ми невеликий зал. Тобто, актори всіх бачать. Ми виходимо на сцену, і якщо ми не бачимо хлопців у формі кольору олива, ми вже якось не так відчували себе. Актори залюбки фотографувались, оставляли автографи хлопцям. Далі ми змогли зробити так, що відомий. Там актори, журналісти приходили до військових частин і до Академії Національної гвардії, і спілкувались просто, знаєте, такі от, дружні бесіди з курсантами, з солдатами таке інше. Після цього другим містом стали Суми. Коли на рівні обласної державної адміністрації була підтримана ця ініціатива, третім містом став Слав'янськ, далі було Рубіжне. А, і таким чином, першими по Україні ось такі меморандуми підписали всі частини Східного територіального управління Національної гвардії України. І потім рішенням командування Національної гвардії України, всі територіальні об'єднання, всі частини по Україні стали оцей. Досвід втілювати у життя. І воно спрацювало. Я вам скажу, як це спрацювало. А, забув сказати: всі харківські видавництва: фоліо, ранок, золоті сторінки, ВІВАТ чотири рази на рік, тобто кожного кварталу, привозили до всіх частин Національної гвардії на сході України нові видання, організовували зустрічі з письменниками. З поетами. Як це спрацювало вже під час війни? Наприклад, на початку березня 2023 року російські окупанти скинули на нашу військову частину 4 авіабомби. 22-го, мабуть. Н ні. На а, початку березня. березня скинули 4 авіаційні бомби. Частина майже була вщент розрушена. І була сильно пошкоджена, майже знищена бібліотека частини. Що роблять харківські видавці? Війна. Вони кажуть, друзі, а у нас же з вами меморандум. Да, ми зараз не працюємо, ми не друкуємо літературу, але на складах щось залишилось. І вони починають вони вести цю літературу в частину, яка була розкидана по різних там, куточках Харкова. Е, наші бібліотекарі цю літературу е, там, розподіляють і відвозять частково на фронт, частково в пункти дислокації таке і інше. Е, і хлопці кажуть: давайте ще війна, а вони читають. Розумієте? Харківські театри з перших днів війни. Да, ми не можемо запросити вас на вистави. Да, ми не можемо привезти виставу кудись вам. Але театр музичної комедії, Харківський національний театр опери та балету, Харківська філармонія, приватні театри. Давайте ми будемо приїжджати к вам з концертними програмами. А це знов спілкування ну, творчої інтелігенції. Да? З офіцерами, з простими солдатами, з строковиками, з мобілізованими вже. А, і це ну, така дуже потужна підтримка суспільства. Впливає вона на психологічний стан сто відсотків. Це як каже Біблія, підкріплення душі. А скажіть, будь ласка, ну, от таку ганебну річ, як дедовщина, її подолали чи її не було в українській армії? От, ви знаєте, я, я гадаю, що не одна людина не зможе відповісти на це питання е, так чи ні. Е, люди ж всі різні. Ми ж розуміємо, що е, українська армія, будь то Збройні Сили України, Національна гвардія, Прикордонна Служба це завжди сріз суспільства. І до неї поп попадають люди різні. З різною освітою, з дуже діаметральним вихованням, інтелектом, опитом, досвідом, навичками. Безумовно, що якісь признаки того, що ви називаєте дідовщиною, мабуть, є і сьогодні. Це ганебно. І я завжди дивувався в цьому випадку одному. Я дивувався тому, коли людина, з якою так поводили себе, да, коли вона це замовчувала. Ну тому, що була ж, знаєте, в нас же ця ідеологія ще з радянських часів залишилась. А це стукач, а це от стукач і так далі. Да. І так далі. І так а, далі. Я не знаю, як в Збройних силах України. Не буду казати нічого. Я знаю про Нацгвардію, да. я знаю про те, що відбувається у нас в частині. Жодного такого випадку за. Півтора року моєї служби Слава саме Богу. в частині я не чув Слава жодного. Богу. Я знаю, був випадок в іншій частині Національної гвардії України. Про нього писали офіцера, який дозволив собі, от таке неповажне спілкування з бійцем, він був звільнений. І це там відкрита кримінальна справа. Це дуже вірний правильний підхід, тому що ну, особливо коли офіцер неповажно ставиться до солдата. Да, ну, це ганебно. Скажіть, будь ласка, от зараз в Національній гвардії, ну, в ваших частинах, да, які ви там коруєте, з якими ви маєте спілкування, достатньо капеланів чи ні? А... Вони взагалі є зараз. Наскільки мені відомо, це не суто мій напрямок роботи. Я знаю, що в нашій частині капелан є. Є капелан, я вас навіть з ним знайомив свого часу. В усіх частинах Національної гвардії України гадаю, що капелани є. Поясню, чому тому, що якщо брати всі збройні формування в Україні, то саме Національна гвардія України. Стала першою, хто офіційно ввів інститут капеланства. Коли ні у кого не було капеланів в Національній гвардії, вони вже були. Зрозуміло, дякую вам. А, знаєте, ще кілька питань. Ну, от, стосовно Харків, Харкова. А, мабуть, всі, хто мешкав в Харкові, дуже люблять це місто. Ну, хар... Кажуть ж, не бувають колишніх харків'ян, так? Да? Так, не бувають. Я, знаєте, я не мешкав у Харкові. Я з іншої області. Я в різних містах жив. Але дійсно, Харкові мені дуже подобається як місто. І люди мені подобаються. І атмосфера цього міста вона якась особлива. Особливо, да? так. А, перші дні війни загроза захоплення Харкова. А його відстояли. Якщо можна кілька слов, як це було? М -м ви знаєте, в той час я ще не був в Національної гвардії України. Ну ви ж були в Харкові. Так, я був в Харкові весь цей час. Просто те, що, про що я буду казати зараз, я розповідаю як цивільна людина, не як представник Національної гвардії України, тому що повторююсь, на той час я був саме цивільною людиною. Викладав журналістику в Каразінському університеті, в Харківській державній академії культури, викладав в Національній академії Національної гвардії України. А, а, з моєї точки зору а, те, що Харків а, так оборонявся. Стало дуже великою несподіванкою для нашого ворога. Вони розраховували на те, що харків'яни будуть зустрічати їх, е, ну хлібом сілью у них не зустрічають. Да? Це суто така українська традиція. Мабуть, зустрічати квітами. Але отримали вони вогонь у відповідь. Причому вогонь на потужний вогонь. І знов таки скажемо відверто, ті, хто ті дні пережив у Харкові, вони знають, що на той час хто захищав Харків: дві частини Національної гвардії України, п'ята Слобожанська бригада та військова е, частина 3017, е, Національна академія Національної гвардії України курсанти, е, університет е, повітряних сил Збройних сил України, Курсант. курсанти. Курсанти е, університету внутрішніх справ, е, курсанти університету цивільного захисту. Да? І потім там додались Збройні сили України, я не, помил, не хочу врати, не знаю. Ну, мені здається, що це була 92 бригада Ба, 92 Збройних 92 сил України. Е, е, тому е, саме ці сили вони боронили Харків. Більшість кого була молодь. Хто збив перший літак над Харковом, після чого вже Росія літаки сюди не посилала? Це був солдат-строковик Національної гвардії України. Хто підбив перші танки? Строковики Національної гвардії України. Багато хто з цих хлопців зараз перейшов служити на контракт або за мобілізацію, але саме молодь відстояла Харків, розумієте? Оцими колективами вищих військових навчальних закладів, двох частин Національної гвардії і е, од однієї бригад Збройних сил України. Але якщо б не було підтримки харків'ян, було б важче. Важче. Але підтримка харків'ян була. А я можу сказати, ну, наприклад, про свій власний будинок. Коли на військову частину скинули чотири бомби. Ми все це бачили. Це було пізно вночі. Комендантська година вже була. Наступного дня місцеві ну, жителі дома він, вони пішли щоб переглянути, що відбулося, які руйнування, таке інше, але не суто задля цього. Да? Тобто, не а давайте поглянемо, що щось, щось там відбувалось. А піши, пішли за того, щоб віднести те, що було вдома. Якісь теплі речі. Якісь там, якусь їжу. Да? Щоб, е, якщо можна, ось там бабушки мені казали, які у будинку живуть там по 80, по 90 років, е, скажи хлопцям, щоб йшли до нас. У нас є газ, у нас. Газові колонки, тобто постійно є гаряча вода, хоч і скупаються, хоч щось будемо там прати, хай приходять, ми будемо допомагати. Розумієте? Тобто підтримка харків'ян, а особливо ще й волонтерське таке ставлення, волонтерська, е, ну, скажімо, команда Харкова, вони оказались дуже дуже потужною. Дуже швидко згуртувались. Да. Ну, це таки, наприклад, там, Юрій Сапронов. Так. Да? Да, да. З перших днів допомагав Національній гвардії, нашій бригаді. Тетяна Потапова. Я вас також знайомив, коли відкривали склади і забирайте корма для службових собак. Фірма Сузір'я, Природа і таке інше. Дуже потужні команди зібрались, наприклад, благодійний фонд Харків з тобою, група Хелп армі». ваш приклад. Дякую. Дякую. Знаєте, от не знаю, хто там докладував Путіну, але розвідка виявилась хибною. Що харків'яни, які Розмовляють російською мовою, які читають російську літературу, які танцюють кожен день на протязі всієї війни у парку під іноді російські пісні. Вони будуть дуже радо приймати тут російського окупанта. Цього не сталося. Цього не сталося, тому що тут є в цьому місті свій дух, він український, хоча може. Там не всі слова зрозумілі для інших е, міст е, е, України. То харківський діалект. Харківський діалект, 100%. <свят> Дякую вам, е, пане Дмитро, за ці всі слова. Знаєте, мені дуже приємно це слухати про українську армію. Чому? Тому що е, то, що я бачив в радянській армії, це дійсно демонічна армія була. От вона, не була, вона не була армією. Це було щось таке якесь ізвращення, як то кажуть. Да? От. Зараз формується нова армія з повагою до солдата, з повагою до людини. Слава Богу, за це. І це приємно дуже чути. Ми, знаєте, в нашій програмі стараємося знаєте, показати людям, що надприродне є. Незрозуміле, не, можливо, інколи дивне щось таке. Да? І кожна людина у нас в Україні, вона ну, десь там прямо чи не прямо, вона десь спілкується з церквою, можливо, з синагогою, можливо, з якимсь іншим храмом. Да? І от, знаєте, я не хочу. Вам задавати питання так, ну, стосовно вашого духовного досвіду, там, в синагогіці або в церкві, от ваше життя, да, все-таки вам 53 роки. Так? І за 53 роки ну, рідка, яка людина отак прожила і не бачила ніякого дива в своєму житті, або ну, щось такого незрозумілого, яке можна. Назвати як диво. От було в вашому житті щось таке надприродне. Можливо, не зрозуміло, Можливо, ви відчуваєте в своєму житті якусь долю, що хтось вас по життю веде, дає вам якийсь шлях такий. Бачили ви прояв якийсь надприродний в своєму житті? Ви Це знаєте, мене, мабуть, найголовніше питання для всіх. Ви знаєте, я за освітою математик. І е, Я на багато речей дивлюсь з точки зору науки. Е, для кожної людини, мабуть, щось незвичне воно своє. Тому що для людей, які жили багато віків да, назад, вогонь був чимось незвичним дивним. Да. Да, дивним. Е, тобто для мене дивним є е, лише те, що я не можу пояснити з точки зору науки. Допомагав вам Бог коли-небудь. Ви знаєте, тут також. В таким... думках ви так сказали. Господи, А, е, я, я гадаю, що кожна людина колись там зверталась да, в якісь певні часи, отакі е, е, там, про себе зверталась до якихось там Всевишніх сил. А, так, безумовно, я не виключений. Я така ж людина, як і інше. В в, при, при всьому при цьому, я знаю, і мої друзі знають, що е, я не можу сказати, що в мене є якесь там. Е, ну, я не знаю, там дар передбачати щось, ні. Але в мене як, е, завжди присутнє якесь відчуття. Я, е, Якщо має трапити щось погане, я це відчуваю. Таке є. Пояснити я це не можу. Більш того, іноді бувають ситуації, коли я щось бачу. Я розумію, що я вже це бачив. Навіть дежавю. Угу. Ось я розумію, що я це переживав. Я можу сказати, напевно, що зараз буде. І так і відбувається. Це дуже рідко, але таке буває. Що стосується будь-якої релігії. Я ставлюсь до неї як до дуже важливого напрямку культури певного народу. Угу. Це пов'язано не лише з культурою, а з історією, з традиціями цього народу. Навіть, з, скажімо так, будь-яка архітектура будь-якої церковної споруди. Це також культура так. і це частка, вона щось показує. Вона, ось така, як вона є, не просто так. Це ну, певні закони, це певне певна концепція вкладалась. І ось ці речі завжди цікаво дізнаватися. Коли я приїжджаю в будь-яку країну, незалежно від того, яку релігію проповідують сповідують. сповідують у цій країні, я завжди... Намагаюсь відірватися від якихось там груп людей ем, і піти гуляти самому. Я обов'язково заходжу до оцих спор церковних споруд. Е, в Анкарі я заходив до е, мечеті, да. До речі, я теж. Е, і дуже ну, привітно зустрічали, пояснювали традиції, пояснювали. Е, там певні обряди. Дуже смачний чай. Дуже смачний був. Безумовно, коли я буваю в Ізраїлі, я ходжу до синагог. До стіни Плача ходили? Безумовно. Більш того, я був під стіною Плача. Це там, де нові розрили, так? У підземелях, да? да. да. я був у складі журналістів з різних країн світу. І була дуже цікава екскурсія, коли ми е, спустились у підземля з однієї сторони стіни Плача, а вийшли вже з іншої. І дуже багато часу провезли саме у цьому підземіллі, е, розглядаючи, розказували нам, були на розкопках старого міста, це дуже цікаво. Е, коли я попадаю в якусь католицьку країну, завжди заходжу до Кастола. А, і до речі, якщо порівнювати ось е, ну, різні, підкреслюю, це з культурологічної точки зору лише е, різні, м, ну, скажімо так, правила поведінки так. в церковних заходах, е, в церковних спорудах, то е, саме у костьолі ось мені більш за все комфортно. У Вашингтоні я навіть був у храмі, який поєднує собі п'ять е, е, релігій одночасно. Я не знав, що таке є. Yeah. Я, я, я всходив би. Всі релігії під однією кришою. Це, до речі, була, бу, була перша екскурсія під час мого перебування у Сполучених Штатах. Розпочинали чомусь щоб показати, що ось. Таке ставлення у американців. Там до... Музей Біблії є в Вашингтоні. Да, да. Там дуже часто туди всіх водять. Тому це для мене культура. Я поважаю людей, які е, вірять, які е, при цьому не насаджують свою віру іншим. Я не поважаю людей, які є крайніми фанатами віри. Сьогодні ми це бачимо да, у російській церкві, сьогодні ми це бачимо: ну, Хамас, Хамас, ситуація в Ізраїлі, да. Іран це крайні прояви, які навіть. Я дуже багато спілкувався з арабським населенням Ізраїля, і вони мені казали, це не наша релігія. Так. Ми, ми не сповідуємо цього. розумієте? Кілька тижнів тому ми зустрічались з Харківським імамом, і він теж саме казав. Те ж саме. Тому так. Да, е і це знов-таки так, повертаємось до е питання як, як казав Пан да? Дмитро Чекалкін. Е релігія без освіти це фанатизм. Ось. Тобто, ми маємо фанатиків, маємо зараз фанатиків от, у цих ситуаціях, про котрі ми говоримо. Говоримо там Хамас, да? Гундяївська церква. Оце фанатизм. Там культур нема. 100%. Пане Дмитро, ще ну, таке, знаєте, до вас прохання. Ну, от Під час війни все таки 20 місяців вже і деякі люди виснажені. Деякі на роздоріжжі, деякі в проблемах зараз, тому що, ну ви знаєте, Харківська область, що роботи немає у людей в селах, в маленьких цих містечках звільнених, де, де десь немає ні електрики, ні води немає. Я от їжджу по цих прикордонних містах і селищах. От. Що б ви їм побажали. Ви знаєте, будь-якій людині в першу чергу ну, є бажання побажати щастя. А для кожної людини це відчуття щастя, щастя це своє. воно своє. Мабуть, це для, для українців це мир. А, гадаю, що так. В першу чергу це мир, це життя е, рідних друзів. Це. Право мати якусь мрію і бути впевненим в тому, що обставини будуть складатись так, що ти цю мрію зможеш принаймні намагатися реалізувати. Так, так. А, а більш всього, хочеться пожелати, побажати впевненості а, ось я людина, яка свого часу засвоїла дуже корисний урок. А, не думай про погане. Інакше воно обов'язково станеться. Угу. А з, тих, з того часу я намагаюсь ну, думати лише про щось позитивне. А, мені кажуть, ти невиправний оптиміст. оптиміст". А, відверто кажу, бажаю всім бути саме оптимістами і саме невиправними. Тому що це. Дає бажання жити, бажання творити, бажання, бажання перемогти, скажімо так. Дякую вам. Дякую вам. Пане Дмитро. Я хочу побажати вам здоров'я, вашій родині, здоров'я, щастя. Нехай Бог вас береже на всіх ваших шляхах, допомагає вам, нехай ця здібність відчувати. І гарні речі, і погані речі, вона у вас ще більше розвинеться. Дякую. От, хай Бог благословить всю вашу працю на користь от нашої національної гвардії, тому що мені приємно було бачити цих молодих хлопців, які дійсно такі от, ну, впевнені, сильні і натхненні для захисту країни. Це дійсно ваша теж тут праця. В це вкладено. дякую. А ми завжди готові приймати вас, тому що кожен ваш приїзд це також, е, от е, те моральне психологічне забезпечення, про з котрого ми розпочали нашу розмову. Амінь. Дякую вам. Дякую. Шановні глядачі телеканалу Новий Християнський, підписуйтесь на наш YouTube канал Новий Християнський. Також ставайте партнерами телеканалу Новий Християнський. Я гадаю, вам сподобалася наша сьогоднішня беседа. Хай вас Бог благословить. Амінь.